Вітаю вас. Це телепрограма «Звитяга» та я її ведучий Антон Миронович. Продовж сьогоднішнього випуску ми пригадаємо ще одного героя України, капітана Андрія Кизило, який днями загинув в Авдіївській промзоні. Також сьогодні ми спробуємо розкрити тему військового капеланства в Збройних силах України. Все це після останніх військових новин. У рамках робочої поїздки на Львівщину міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак відвідав військово-медичний клінічний центр Західного регіону. Голова оборонного відомства відвідав бійців, які проходять лікування після отриманих поранень. Степан Полторак подякував військовослужбовцям за виявлену мужність під час участі в антитерористичній операції. 16 військовослужбовців Збройних сил отримали з рук міністра оборони нагородний знак за зразкову службу, цінні подарунки та грошові премії. Також у ході візиту міністр оборони поспілкувався з особовим складом медичного центру. Голова оборонного відомства висловив вдячність лікарям за їхню тяжку цілодобову працю. А начальник військово-медичного клінічного центру Західного регіону, полковник медслужби Іван Гайда, отримав з рук міністра оборони в день візиту іменну вогнепальну зброю. Міністр оборони України провів зустріч з міністром охорони краю Литовської Республіки. Високопосадовці ознайомились з підготовкою українських воїнів за участі іноземних інструкторів та окреслили перспективні напрямки подальшої співпраці. Зустріч очільника українського оборонного відомства генерала армії України Степана Полторака з його литовським колегою Раймонсом Кароблісом відбулася у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Участь у заході також взяли заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов та начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Під час зустрічі міністр оборони України Степан Полторак подякував Литві за постійну підтримку України та висловив вдячність литовським інструкторам, які навчають українських бійців. Звичайно, високий рівень підготовки інструкторів із Литви дає нам можливість розвивати подальшому підготовку наших хлопців. У нас є і інші напрямки співпраці. Сьогодні вже і литовські колеги навчаються у нас, і ми з ними обговорюємо досвід, який ми здобули в зоні проведення терористичної операції. У свою чергу голова литовського оборонного відомства подякував за прийом та запевнив у подальшій підтримці України на міжнародній політичній арені. Окрім того, перебуваючи на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки, міністр оборони України нагородив учасників антитерористичної операції. Зокрема, нагороджено було бійців 28-ї окремої механізованої бригади, які проходять навчання на полігоні. Також очільник вітчизняного оборонного відомства заслухав начальника Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенанта Павла Ткачука щодо стану вдосконалення навчально-матеріальної бази міжнародного центру. Генерал армії України Степан Полторак дав високу оцінку колективу навчального закладу, який за короткий термін чимало зробив для покращення як полігонної бази, так і побутових умов військовослужбовців. Також він оглянув хід виконання робіт та зазначив, що згідно програми до 2020 року на території МЦМБ планується створити центр підготовки за стандартами Альянсу. Тільки в 2016 році для розвитку навчально-матеріальної бази мною було прийнято рішення і виділено ресурс в кількості 50 мільйонів. Ця робота буде продовжена. Є програма до 2020 року. Ми плануємо створити тут сучасний центр підготовки, який би відповідав всім стандартам Альянсу. На полігоні поблизу Житомира артилерійські підрозділи високомобільних десантних військ провели бойові стрільби з самохідних гаубиць. Зі 152-міліметрової установки «Акація» військові повинні були влучити в танки противника, які почали несподівану атаку на наші позиції. Особовим складом дивізіону виконується вогневе завдання номер 1А згідно курсу підготовки артилерії. Враження нерухомих спостережених цілей вогнем гарматою прямої наводки. Такі ситуації можуть виникати в разі прориву мобільних диверсійно-розвідувальних груп на позиції артилерії або танків противника. Вогневі завдання військові відпрацювали в надзвичайно складних погодних умовах. Сніг, мороз та мінімальна видимість цілей. Проте досвідчені артилеристи з завданням впоралися. Сьогодні відпрацьовували пряму і полупряму наводку, незважаючи на погоду, як ви бачите, погано, завдання справились.
Аби в реальному бою діяти швидко та злагоджено, екіпажі артилеристів відпрацьовували дії під час різних надзвичайних ситуацій. Враховуючи досвід АТО, кожен член екіпажу спробував себе в якості командира гармати, старшого навідника, заряджаючого та механіка-водія. На Львівщині розпочався черговий етап підготовки підрозділів Збройних сил України за участі іноземних інструкторів. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади розпочнуть тренування із іноземними партнерами на Львівщині. Новий етап підготовки за програмою Об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна» стартував у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ 2 лютого. З цієї нагоди на церемонію урочистого відкриття прибули надзвичайний і повноважний посол США в Україні Марій Йованович, надзвичайний і повноважний посол США в Республіці Польща Пауль Джонс, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Попко, а також перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та заступник міського голови міста Львова Андрій Москаленко. Зустрічали високоповажних гостей начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук та командир 1-го механізованого батальйону 28-ї окремої механізованої бригади підполковник Юрій Крупко. Передові знання із тактики виживання, вогневої підготовки, тактичної медицини та інших військових дисциплін українцям передаватимуть військові інструктори Збройних сил США, Канади, Великобританії, Данії, Литви та Польщі. Керівництво навчальним процесом цього року взяла на себе бойова група 45-ї піхотної бригади Національної гвардії Збройних сил США зі штату Оклахома. На урочистій церемонії відкриття громові птахи, таке ім'я носить американський підрозділ, розгорнули свій прапор, символізувавши офіційний початок своєї місії. Тренування, в яких з 2015 року вишкіл пройшли 6 батальйонів Збройних сил України та 3 Нацгвардії, виявилися настільки ефективними, що керівництво Збройних сил сьогодні планує збільшити їхній обсяг. Ще декілька батальйонів буде підготовлено за допомогою іноземних інструкторів. А в наступному році ми очікуємо і плануємо вже, і для цього є всі підстави, здійснювати підготовку бригадного рівня. До навчань американські військовослужбовці почали готуватися за декілька місяців до відправки, ще у Сполучених Штатах Америки. І з першого ж дня приступлять до проведення занять. Ми будемо працювати над індивідуальною підготовкою бійців, їхніми навичками надання першої медичної допомоги, орієнтування на місцевості, визначення цілей. Згодом перейдемо на ротний та батальйонний рівні. Самі ж військовослужбовці 1-го батальйону 28-ї окремої механізованої бригади задоволені тим, що отримали можливість 2 місяці поспіль працювати із іноземними колегами та переймати новий досвід. Заплановані заняття з інженерної підготовки, називається у них забезпечення живучості, там навчити особовий склад правильно себе вести на незнайомій місцевості, тобто не наступити на міну, розтяжку і так далі, вміти її розмінувати. У початковій конференції з підготовки навчань Rapid Trident 2017, які проходитиме на Львівщині з 8 по 23 вересня цього року, взяли участь представники 11 країн. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині розпочалося планування українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ Rapid Trident 2017. У початковій конференції взяли участь представники Збройних сил України, армії США, військовослужбовці з Канади, Грузії, Азербайджану, Польщі, Литви, Румунії, Молдови, Болгарії та Великобританії. На навчанні Rapid Trident 2017 основна увага буде сфокусована на підготовці міжнаціонального штабу одного батальйону зі складу десантно-штурмової бригади та одного батальйону окремої механізованої бригади. Ці підрозділи візьмуть участь як в командно-штабній фазі, так і відточуватимуть майстерність у польовій фазі. Це допоможе посилити спроможність наших партнерів і союзників. Це також допоможе покращити взаємодію штабів, адже в управлінні міжнаціональної бригади будуть задіяні офіцери різних країн. Навчання відбудуться з 8 по 23 вересня цього року. Для наших офіцерів досвід ретельної і завчасної розробки сценарію, всебічного забезпечення та врахування найдрібніших деталей є вкрай важливим. Дуже багато залучається офіцерів, які вперше беруть участь в плануванні цих навчань. Для них це, безумовно, дуже важливий досвід, тому що
під час цих конференцій вони набувають практичних навичок з планування міжнародних, проведення міжнародних багатонаціональних навчань, а також вони в подальшому можуть використовувати ці методики в плануванні навчань зі своїми підрозділами, які проводяться в Україні. Ті офіцери, які вже мають досвід, вони безпосередньо можуть також підвищувати, вдосконалювати свої навички, а також передавати досвід до офіцерів, які вперше беруть участь у цих заходах. Сценарій навчання буде максимально наближений до умов сучасних конфліктів у всьому світі, в тому числі і на сході нашої країни. У Національній академії сухопутних військ розпочалися пілотні курси підготовки військових капеланів. Впродовж двох тижнів у Львові у стінах Національної академії сухопутних військ представники різних релігійних конфесій, що входять до ради у справах душпастерської опіки при Міністерстві оборони України, обговорюють питання щодо роботи капеланів у військах, а також вивчають іноземний досвід служби священиків у Збройних силах. Ці знання українському духовенству передають представники Королівської служби капеланів Канади. Проведення такого спільного курсу вже є значним досягненням. Ми разом шукаємо шляхи, яким чином капелани зможуть краще послужити своїй країні. А сам курс розроблений таким чином, щоб ми могли ділитися своїм досвідом один з одним, а не вказувати, що і як робити. У курсах підготовки військових капеланів беруть участь 24 священнослужителі, серед яких є християни, представники православних конфесій, греко- та римокатолики, євангельські християни-баптисти, п'ятдесятники, євангелісти і навіть капелани-імами. Однак, незважаючи на таке релігійне різнобарв'я, мета у всіх них спільна. Звісно, ми виробляємо іменно ті механізми, які будуть входити в кодекс капелана і в, скажімо так, саму структуру капеланства. Ну, конечно, дом-то не построишь без фундамента. Ну, как я так думаю, это фундамент и есть сейчас. Місце для проведення перших курсів підготовки військових капеланів обрано не випадково, саме у Львові, в Національній академії сухопутних військ. Саме тут, у середині 2000-х років, розпочалася системна співпраця духовенства зі Збройними силами України, яка особливо показала свою ефективність у час ведення бойових дій у зоні антитерористичної операції. Серед інших витоків військового капеланства в Збройних силах України стояв тепер відомий на всю Україну за допомогою армії, а особливо пораненим українським воїнам, отець Степан. Пан Сус. Роль військового капелана є бути поруч військовослужбовця, бути для нього підтримкою, бути для нього товаришем. І напевно, що кожен військовий капелан покликаний солдатом бути солдатом, з полковником, полковником, з генералами генералом. Тобто він має десь знайти підхід до кожного військовослужбовця, і головне його завдання є духовна підтримка. Тобто через нього десь військовослужбовець має відчувати, що Бог є разом з ним. Після завершення курсів священники передаватимуть отриманий досвід духовенству тих конфесій, які вони представляють. А вже у найближчому майбутньому в підрозділах Збройних сил України з'являться штатні військові капелани. Для цього є бажання вищого військового керівництва, перші керівні документи, а головне – спільне бажання військових та представників духовенства. На першому етапі ми плануємо до 1 червня 2017 року ввести та укомплектувати посади військовими священниками-капеланами у бойових бригадах сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських та високомобільних десантних військ Збройних сил України. В подальшому, вже з вивченням першого етапу досвіду, першого етапу та пропозицій командирів військових частин, командувачів видів, будемо продовжувати цю роботу. Днями одному з українських воїнів, які обороняють Авдіївську промзону, полеглому капітану Андрію Кизило, указом президента України присвоєне звання Герой України посмертно. Не могли ми не згадати про цього молодого та відважного офіцера і у нашій програмі. Високою державною нагородою капітан Андрій Кизило відзначений за особисту мужність і героїзм, незламність духу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу. Мовиться в указі президента України. Майже одразу після випуску з Національної академії сухопутних військ молодий офіцер потрапив на фронт. Разом зі своїм підрозділом він вміло виконував складні та відповідальні завдання на найгарячіших ділянках лінії зіткнення. Колишні викладачі пам'ятають Андрія завжди усмікненим, старанним та зі своєю твердою позицією. Він був активний на заняттях,
добре вчився, цікавився дисципліною, цікавився зброєю. От. І найбільше, що мені в ньому запам'яталося, це те, що він мав свою точку зору. Є такі військовослужбовці, які там жаліються, що важкувато, ще від нього ніколи цього не було чути. Йому було всього 23 роки. За його плечима чимало успішних бойових операцій, кілька державних нагород. І попри зовсім юний вік, він обіймав посаду заступника командира батальйону, який захищає позиції на промзоні в пекельній Авдіївці. Він був насправді сильним командиром. Це дуже високий показник. Це не то, щоб не всім вдається, це одиниці. Офіцери по своїх заслугах такого добиваються. Капітан Андрій Кизило мріяв про сильну професійну армію, здатну захистити Україну від будь-якого агресора. Хотів, щоб нову українську еліту формували не корумповані можновладці і олігархи, а молоді, чесні, цілеспрямовані офіцери, як і він сам. Його посмішку помічали всі без перебільшення тележурналісти, які працюють на війні, та волонтери. Сповнений сил та оптимізму, Андрій не любив пафосу та був по-справжньому сором'язливою людиною. Він ніколи не приховував свого справжнього ім'я за позивними, а обличчя – за маскою. Адже ворога він не боявся ніколи. Андрій був щирим та справжнім. Таким він назавжди і залишиться в наших серцях. А його подвиг стане яскравим прикладом для наступних поколінь українських захисників. Спочивай з миром, Герой України, капітан Андрій Кизило. Бойові дії на сході нашої батьківщини продемонстрували, що навіть сильні воїни потребують всебічної підтримки, зокрема й духовної. Сьогодні в студії нашої програми про це говоримо із військовим капеланом. Сьогодні в студії телепрограми «Звитяга» спробуємо розкрити тематику душпастирської опіки українських воїнів. А допоможе нам в цьому наш сьогоднішній гість, військовий капелан Української греко-католицької церкви, отець Андрій Зелінський. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, отже, перше питання. В чому полягає, власне, актуальність духовної опіки українських воїнів, особливо на сьогоднішній день, коли всім відомі події, які розгортаються, особливо на сході нашої батьківщини, і про те, що відбувається з українською армією, і що вона зараз робить? Кілька років війни показали дуже чітко, продемонстрували українському суспільству про те, що присутність особи духовної, священнослужителя у лавах Збройних сил України, зокрема, там, де духовний ресурс дуже і дуже потрібний, там, де український воїн зустрічається із дуже серйозними викликами, а, зокрема, доводиться дивитись в очі і самій смерті. Отже, присутність військового капелана стала такою дуже серйозною, дуже могутньою підтримкою і, відповідно, дуже важливим ресурсом для наближення нашої допомоги. Отже, досвід проведення бойових дій на сьогоднішній день чітко свідчить про те, що військовий капелан може відіграти надзвичайно важливу роль в організації, власне, захисту батьківщини, але, зокрема, в організації забезпечення духовних потреб українського воїна. Це надає йому сили. Сили стояти, стояти впевнено і стояти свідомо, захищати свою країну, але захищати також свою людську гідність. Отже ж, присутність душпастиря у війську на сьогоднішній день – це вже не запитання на сьогоднішній день, це вже не якісь здогади чи лише певні концепції, проекти. На сьогоднішній день це вже неминуча дійсність. Отже, наскільки мені відомо, буквально нещодавно було ухвалено прийняте положення про службу військового духовенства в Збройних силах України. Власне, це йдеться мова про створення так званого інституту військового капеланства, вже формально, штатної структури, власне, в Збройних силах України. Тобто, що зараз відбувається, які перспективи найближче щодо діяльності цієї інституції? Спроби інституціоналізувати душпастирську опіку у Збройних силах України відбуваються в нашій історії з початком отримання країною незалежності. Проте, лише, як ви щойно зауважили, кілька днів тому, минулого тижня, відбулося офіційне уже, підписання, затвердження положення про службу військового духовенства, чи то капеланську службу у Збройних силах України. Звичайно, цього документа недостатньо, він не забезпечує усі необхідні потреби. Очікуємо все ще на закон про військове капеланство. До речі, проект якого на сьогоднішній день знаходиться вже в Верховній Раді України. Проте саме положення, воно інституціоналізує, воно формалізує
положення військового капелана у військових підрозділах. І відтак, на сьогоднішній день ми очікуємо подальших документів, розроблення наступних юридичних нормативних кроків, які уможливлюють приблизно, очікуємо, бо відповідно до інформації, яка сьогоднішній день є від військового керівництва, на місяць травень Збройні Сили України сподіваються вийти із кількістю приблизно 67-68 військових штатних військових капеланів у першу чергу бойових бригадах, бойових підрозділах Збройних Сил України. Власне, з мого власного досвіду, я неодноразово бачив військових капеланів у підрозділах зоні АТО, навіть на найнебезпечніших ділянках, де постійно під обстрілами. І військові капелани ризикують не менше, ніж самі військовослужбовці. Тим не менш, вони наразі це здійснюють на волонтерських засадах. Можете пояснити, який ви очікуєте статус військового капелана згідно цих всіх ініціатив? Тобто він буде військовослужбовцем, чи він буде працівник Збройних сил, який він, чи він буде чимось захищений? Статус, який забезпечує власне розроблене і формалізоване положення, передбачає військового капелана у військових підрозділах як працівника Збройних сил України. Тому більш офіційного статусу поки немає. Знову ж таки, очікуємо на законопроект, хоча здається, що курс, який військове керівництво нашої країни взяло на сьогоднішній день у питаннях регулювання душпастирської опіки в Збройних силах України, це є курс, власне, на цивільного працівника, не військового капелана, але капелана як працівника Збройних сил України, який, знову ж таки, отримує усі формальні дозволи, усі формальні можливості для того, аби здійснювати своє служіння, для того, аби ефективно здійснювати свою місію, бути поруч з військовослужбовцем тоді, коли, здається, усі людські, усі природні засоби десь вичерпують свою ефективність, бути поруч для того, аби захистити саму його людяність. Дуже важливо зазначити, що обов'язок, який покладається, власне, нормативними уже актами, але насправді духовною відповідальністю, духовними вимогами до військового капелана, зобов'язує дбати його не лише про військовослужбовця в умовах бою, але також після його повернення в умовах в тилу, де необхідно є також підтримка духовна для того, аби допомогти людині повернутися з війни, подолати наслідки війни. Доволі часто кажу, що перемога над ворогом в війні – це лише половина шляху. Наступна половина полягає в тім, аби подолати війну у серці. Це теж важлива функція духовної опіки, душпастирської опіки, яка покладається сьогодні Збройними силами України на військових священників. Отець Андрій, ви представник Української греко-католицької церкви. Щойно ви згадали про представників інших конфесій, навіть релігій. Буквально цього тижня у Львові розпочався пілотний курс військових капеланів, до якого, зокрема, залучилися і представники Збройних сил Канади, так само військові капелани, де так само зібралися представники різних конфесій, різних релігій. І от що передбачає, власне, цей курс? Різні релігії, різні конфесії, тим не менш, я так розумію, мета одна. І ви, от, власне, можете окреслити цю мету? Сам курс має на меті ознайомлення українських капеланів із уже тривалою практикою, тривалим досвідом функціонування також інституту у Збройних силах Канади. Разом з тим, звичайно, на сьогоднішній день українським душпастирям, військовим, українським капеланам уже є чим поділитися зі світом. Досвід, який ми закумулювали впродовж трьох останніх років, потребує, аби бути озвученим, потребує також і інші країни. Зокрема, канадські капелани дуже цього свідомі і підкреслюють, що в першу чергу йдеться про обмін нашим досвідом. Коли вони потребують більше досвіду, власне, в умовах бою, ми більше потребуємо якоїсь систематизації нашої роботи, інституційних аспектів функціонування військового капеланства. І відтак спільно ділимось, спільно навчаємо одне одного, але знову ж таки сам факт, що представники різних конфесій, варто зазначити, представники усіх конфесій, які представлені у Раді Душпастирської опіки, що існує при Міністерстві оборони, усі вони сіли спільно разом для того, аби вдосконалити свої навики, свої знання з єдиною метою – ефективно здійснювати служіння українському воїнові, офіцерові та солдатові у дуже нелегких умовах, в умовах серйозних викликів. Чи це безпосередньо в зоні бойових дій, чи це після його повернення і, власне, там, де він потребує, знову ж таки, братнього плеча, підтримки в процесі його реабілітації.
Бачимо, що є мета, є підтримка Збройних сил, керівництва Міністерства оборони, вже є положення, є відповідні курси підготовки військових капеланів. Коли ми вже побачимо штатного капелана, ну, скажімо, можемо побачити в найближчому майбутньому в бойовому підрозділі? Відповідно до тих планів, розроблених в Головному управлінні морально-психологічного забезпечення, Міністерстві оборони, йдеться приблизно про травень місяць, отже ж про травень 2017 року. Хоча цей процес уже триває, тому що, як сказав, перший крок здійснено, формалізовано, а далі ще необхідно формалізувати цілий ряд кроків, які уможливлять, як ви щойно зазначили, підкреслюючи функціонування штатного капелана у військовому підрозділі. Коли спілкуючись з вами, ви сказали, що військовий капелан має бути, спілкуючись з солдатом, він має бути як солдат, спілкуючись з капітаном, як капітана, з полковником, певно, як полковник. Тобто він завжди має бути на рівних, незважаючи на його статус. Яке взагалі гасло військового капелана в Україні? Гасло, яке ми собі виробили, і те, якому намагалися слідувати, основна цінність нашого капеланського служіння, вона виражалась дуже простими словами – бути поряд. Бути поряд, я завжди додаю, для того, аби прихилити до військовослужбовця саме небо. Функція військового капелана, суть функції військового капелана, як на мене, це зберегти неушкодженою людяність людини у військовому однострої. Бо тільки людина здатна на найважливіший подвиг, мабуть, у своєму житті, а саме на подвиг справжньої, щирої, щедрої, до кінця вірної любові. Це те, що сьогодні дуже чітко демонструють нам наші воїни, наші офіцери, наші солдати, коли, демонструючи свою любов до тих, хто стоїть у них за плечима, для тих, хто залишається вдома, за любов до батьків, до дітей, до своїх дружин, до всього того, що ми називаємо Україна. Отже ж, це потребує, цей подих потребує підтримки. Я бажаю, щоб гасло «бути рядом» і всебічна підтримка, яку зараз отримуєте від керівництва нашої держави, від іноземних колег, допомогли вам реалізувати всі ваші ініціативи, щоб військове капеланство стало таким, яким воно має бути, яким всі ми хочемо. Бажаю успіхів. Побачимося, сподіваюся, вже скоро. І ваша робота, обов'язково, я вірю, це вона допоможе нашим бійцям отримати цю заслужену перемогу. Дякую, що завітали до нас. Дякую за бесіду. На сьогодні це все, але команда з витяги вже працює над наступним випуском нашої телепрограми, який ви зможете побачити рівно за тиждень о цій же порі. Побачимось в ефірі.